Україна рахує збитки від комп'ютерного вірусу Петя. До Нацполіції надійшло понад 1500 звернень від банків, торговельних мереж, підприємств і звичайних користувачів. Хто стоїть за цією кібератакою, кому вона була вигідна, з'ясовували наші кореспонденти. В Ощадбанку, який у вівторок теж зазнав кібератаки, співробітники зараз працюють у консультаційному режимі. Зарплати і пенсії поки що не видають. Оплатити комуналку не можна. Коли банк повернеться до повноцінного життя, у прес-службі сказати не можуть, але заспокоюють. За гроші клієнтам хвилюватись не варто. База клієнтських даних не постраждала, конфіденційність в нас збережено. Клієнти мають доступ до своїх коштів, практично повністю відновлення роботи банкоматної мережі. Петя А. Вірус значно небезпечніший, аніж його попередник, з яким українці познайомились 2 роки тому. Якщо WannaCry використовує один шкідливий код, то Петя атакує комп'ютери одразу 3, пояснює головний експерт ООН з кіберзлочинності Ніл Волш. Тому й дешифрувати його значно складніше. За його словами, нова атака загрожує усім підприємствам і приватним користувачам мережі, усім економікам і державам без винятку. Підтвердження тому вже атаковані вірусом індійські порти, російські нафтові компанії та країни Європи. Однак туди він проник саме з України, впевнені у Федеральному відомстві з безпеки інформтехніки Німеччини. Небезпечний вірус, кажуть, розповсюдили через оновлення добре відомої усім бухгалтерської програми МЕДОК. Її компанії використовують для передачі звітів до податкової. Українські експерти запевняють, програма МЕДОК теж стала жертвою зараження. Автор этого вируса пока неизвестен. Это модификация, новый вариант старого вируса-вымогателя Петя, который, как уже установлено, российский. Но конкретно эта атака пока непонятно, откуда исходит. Уже очень многие страны, не только Украина и Россия, но и Испания, Франция, в Америке появились многие жертвы в Голландии, в Дании и в других странах. Однозначно можно говорить, что данный вирус не преследовал коммерческую сторону составляющей, потому что уже известно, что даже если туда отправить деньги, вы не получите код активации. Я не буду говорить, что это там для экономических каких-то угроз. Я больше все-таки считаю, что это для моментов определения, насколько мы можем быстро справиться с такого рода кибератаками. До кіберполіції зі скаргами на вірусну атаку звернулись уже 1500 компаній – і приватних, і державних. Спеціалісти кіберполіції спільно з провідними фахівцями вітчизняних IT-компаній, а також зарубіжних організацій, як то компанія Cisco та Europol, докладають максимум зусиль для подолання наслідків, а також працюють над створенням декриптора для розшифровки файлів, які були уражені, інфіковані і зашифровані шкідливим програмним забезпеченням. А поки що в компаніях очікують дешифрувальні програми і підраховують заподіяні збитки. Наталія Савченко, Ірина Романова, Володимир Самченко. Новини телеканал «Інтер».